Притягнути до відповідальності за торгівлю дітьми, дитячу проституцію, зґвалтування неповнолітнього чи дитячу порнографію відтепер стане простіше. Президент України Петро Порошенко підписав закон щодо захисту дітей від сексуальних зловживань та сексуальної експлуатації. Крім багатьох положень, узгоджених із європейськими конвенціями, які покликані захистити неповнолітніх від такої форми насилля, законом також врешті встановлюється мінімальний вік статевого повноліття – 16 років. До цього у законодавстві України просто вживався термін «статева зрілість». Експерти кажуть, така розмитість поняття, яке до того ж є іще глибоко індивідуальним, часто ставала на заваді розслідуванню. Адже постраждалі особи доводилося проходити через низку експертиз, аби підтвердити досягнення чи недосягнення нею статевої зрілості. Натомість зараз кожна повнолітня людина, яка матиме статеві зносини з дитиною, яка не досягла 16-річного віку, автоматично понесе за це кримінальну відповідальність.